Визначати 45 забруднюючих речовин замість 12. У Дністровському басейновому управлінні водних ресурсів обіцяють по-новому моніторити екологічний стан річок. Невдовзі тут запрацює спеціальна лабораторія. Обладнання для неї придбали у японської компанії за понад 15 мільйонів гривень. Посадовці пояснюють, усе в рамках євроінтеграції українського законодавства. Нині у ньому змінилися вимоги до забрудників. До списку увійшли пестициди, важкі метали та інші, яких раніше тут не було. За рік або півтора ми зробимо діагностичний моніторинг. Тобто всі ще раз зберемо з усіх масивів поверхневих вод, зберемо такі аналізи, зробимо базу даних, виведемо їх на, щоб кожен користувач міг прочитати, і далі будемо працювати в тому напрямку, щоб власне досягнути доброго екологічного стану. Лабораторія повинна запрацювати орієнтовно за місяць. Про це очільник Дністровського басейнового управління повідомив у рамках підсумкової прес-конференції. За словами посадовця, за 2018-й вдалося досягти успіхів. Зокрема, у державі був створений фонд розвитку водного господарства. З нього виділили 20 мільйонів гривень на відбудову і капремонт дамби у Снятинському районі, яка постраждала ще під час повені 2008 року. На жаль, до кінця не профінансовано, так склалося, трохи пізно почалась процедура тендеру і все інше, але більшу частину, я рахую, понад 12 мільйонів вже профінансовано. І ми подали далі екологічний запит до державного агентства, щоб власне було закінчено фінансування цього об'єкту. А от 25% екоподатку торік вдалося скерувати на покращення водних ресурсів, зокрема, розчистити русла річок, закріпити ділянки, відновити зруйновані гідроспоруди. До речі, у подальшому посадовці обіцяють створити план управління річковим басейном. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.